Сьогодні вже вп'яте в Дніпрі і втретє за підтримки Дніпровської міської ради та благодійного фонду «Культурна столиця» буде проведено фантастичний захід під назвою «Бал час сяє». Це така транснаціональна, інтернаціональна ініціатива. І цей захід дає можливість людям, які мають певні обмеження, почувствувати себе дійсно справжніми принцями та принцесами. Зрозуміти для себе, що все можливо. Саме тому ми втретє вже підтримуємо цей захід. І бажаємо всім людям, які беруть участь в ньому, подальших звершень, любові та вірити в себе. Це, мабуть, саме головне. Привіт! Я доходжу з Володимиром! Хорошо!